Тверді побутові відходи. Зіграли злий жарт зі слугою народу Олександром Юрченком. Вже виключений з фракції, побував на допиті, отримав підозру і обурену промову Володимира Зеленського. На сайті президента юридично оцінювати звинувачення не беруться, лише політично і морально засудили. А от сам президент прямо сказав, обов'язково сяде до в'язниці. В ОПУШ, послуговуючись лексикою фігурантів записів НАБУ, додали «влада не місце для плюшок». Про першого зі слуг, який удостоївся підпису генпрокурорки, Ірина Сисак розкаже. Чи був хабар заправки, таке з'ясовуватиме слідство. Підозру нардепу Олександру Юрченку після довгих зволікань підписала генпрокурорка, а слуги тим часом виставили депутата із фракції. У Раді не з'являвся, а заяву на вихід із фракції написав ще у понеділок. Олександр Юрченко віднині не слуга. Вже офіційно. Точно ніхто нікого не буде покривати. Наша позиція дуже жорстка. Тим більше, що це перше взагалі в цьому скликанні така історія. Підписувати підозру чи ні, в офісі генпрокурорки вагалися 4 дні. Ще у вівторок з трибуни Ірина Венедіктова впевнено заявляла, підстав заарештовувати нардепа немає. Нині думку різко змінила. Я прийняла рішення і відповідно одночасно відповідаю. Дальність підписати народному депутату підозру і клопотання про обрання запобіжного заходу – тримання під вартою. Підштовхнули до такого рішення генпрокурорку, зокрема, докази НАБУ. Напередодні відомство опублікувало відеозаписи, на яких Олександр Юрченко нібито домовляється про отримання доларового хабара за лобіювання правок до законопроєкту щодо переробки твердих побутових відходів. Кількість плюшок приділитися не можемо. Це буде приблизно 100 кілограмів. На прецедент відреагував і президент. Бо побороти корупцію було одним із гасел його передвиборної кампанії. І на появу хабарника у лавах своїх Володимир Зеленський висловився красномовно. Пан Юрченко у свої 32 роки поводиться так, ніби він повністю пропустив увесь політичний розвиток нашого суспільства після 2014 року. Пообіцяв, за хабарництво буде боляче. Вже по обіді його тон став ще різкішим. Олександра Юрченка пообіцяв посадити. Я радий, що затримали людину, яка в партії «Слуга народу». Завжди казав, що він чесна, така порядна людина. Я дуже радий. Сьогодні дали підозру генеральний прокурор. Він її отримав. Да? Він отримав. І обов'язково сяде в тюрму. І перший крок до цього правоохоронці вже зробили. Надвечору НАБУ заявили, нардепа допитали і вручили підозру у вчиненні злочину. Йому закидають отримання неправомірної вигоди у великому розмірі та підбурювання до отримання хабара. Сторона обвинувачення буде просити відповідно арешт із альтернативою заставою 6,5 мільйонів гривень. А там вже як вирішить суд. Ми дуже сподіваємося, що справа буде доведена до кінця. Це має бути, знаєте, таким прикладом, що дійсно незалежно, в якій ти фракції, незалежно, є в тебе мандат народного депутата чи немає, якщо ти вчинив корупційну справу, ти маєш бути покараний. І поки слуги розповідають про справедливе розслідування, у фракціях опозиції заявляють, із підозрою Юрченку зволікали навмисно. Бо генпрокурорка, колишня депутатка «Слуга народу», вказівки отримує з Банкової. А плямувати репутацію хабарниками у президентській команді дуже не хотіли, кажуть депутати. І виключно після того, як, я думаю, Офіс президента включив Венедіктова, все-таки підписали йому підозру. Тобто в неї звідки з'явилися нові матеріали? Депутатська недоторканність як була, так і є, але зараз вона повністю контролюється з вулиці Банкової. Юрченка призначили зараз таким цапом-відбувайлом за всіх. Попри те, що там не один Юрченко проходить по цій кримінальній справі. Президент Зеленський намагається спихнути провину на кого завгодно. Тим часом у біографії Єгора нардепа виринають нові факти про буремне минуле. Журналіст Юрій Бутусов із власних джерел у НАБУ повідомив, в 2009-му Юрченка затримували за крадіжку 4 пляшок пива у продуктовому магазині. Однак справу тоді так і не порушили. Ірина Сисак, Олексій Тищенко, 5 канал.